Герої безсумнівно заслуговують на нашу вдячність та повагу. А героєм, як довела 8-річна Іринка Васильєва, може стати навіть маленька дівчинка. Її ім'я відоме вже далеко за межами нашого міста, адже, незважаючи на свій юний вік, вона змогла зробити те, що вдається далеко не кожному дорослому. Після того, як війна забрала в неї тата, дівчинка твердо вирішила, обов'язково повинна продовжити його справу, теж стати на захист нашої країни. Вона ще надто маленька, аби брати до рук зброю, але, як виявилося, достатньо доросла, аби допомагати тим, хто воює за нашу незалежність. Іринка змогла придбати та передати 7 автомобілів, декілька тепловізорів та ще чимало приладдя, яке необхідне бійцям на лінії зіткнення. Кошти на це вона заробляє власноруч, виготовляючи віночки. Хлопці нас захищають, ми в цьому маємо їм допомагати. Тому я вирішила робити віночки такі. Нещодавно Іринка стала героїною нового зворушливого проєкту «Дякую тобі» на телеканалі ITV Media Group. У випуску вона розповіла про своє волонтерство, чому вона цим займається та хто підтримує її у такій нелегкій справі. Ти взагалі рахувала, скільки віночків ти вже продала? Не рахувала, але, певно, дуже-дуже багато. Так. Дивися, стільки часу ти твориш віночки, хто тобі в цьому допомагає? Ніхто. Ніхто не допомагає? Точно? Точно. А мама поза ефіром не допомагає тобі творити віночки? Чи мама можливо? Тільки обрізує квіточки. Цей ефір побачили представники благодійної фундації «Мрія», яка підтримує родини полонених та загиблих за нашу свободу і незалежність українців. Наполегливість та патріотизм дівчинка їх неабияк вразили, тож вирішили віддячити їй за усю пророблену роботу та подарувати позитивні емоції. Адже попри те, що Іринка займається по-справжньому дорослими справами, вона все ще маленька дівчинка, яка заслуговує на щасливе та безтурботне дитинство. Ми вирішили подарувати їй сучасний потужний ноутбук з повністю всією комплектацією, за що ми дякуємо окремо нашим партнерам. Оскільки війна і сьогодення, воно забирає дитинство, краде дитинство в наших діток, ми, дорослі, маємо відповідно зробити максимально все залежне від себе, аби діти не відчували настільки цю війну. Тобто скрасити їхнє дитинство, подарувати посмішку, подарувати мрію. Ця зустріч стала для дівчинки сюрпризом, адже мама до останнього не розповідала, куди вони прямують. Як тільки Іринці вручили ноутбук, вона одразу взялася його тестувати. Каже, давно хотіла собі власний комп'ютер. А от решту подарунків вирішила роздивитися вже вдома. У мене був, але забрав тато, а потім мама. А що ти будеш на ньому робити? Може, вже придумала? Іграти. Місію подарувати маленькій волонтерці позитивні емоції її дорослі колеги таки виконали. І тепер сподіваються, що Іринка зможе використовувати ноутбук із користю та задоволенням. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV.